Усім привіт! За плечима насичений місяць, сповнений чудових подій. Нам є про що згадати і чому порадіти. Божа церква живе, служить і святкує дні народження. У вересні місяці Церква Спасіння відсвяткувала 29-ту річницю. Першим днем святкування була субота. 24 вересня відбулася лідерська конференція, де зібрались служителі всього об'єднання. На зустрічі розповіли про зміни у структурі церкви, а особливим моментом стало рукопокладення деяконів та пасторів. Надихаючим баченням на наступний рік поділився старший єпископ Пилип Савочка. І за багаторічною традицією кожен міг відпочити у парку за смачною вечерею після конференції. Через нашу церкву багато спасається людей. Я вдячний, що я в цій церкві знаходжусь. Радість за служителів, що так Господь піднімає, благословляє пастирів, деяконів. Год Закхеїв – це то, чим має займатися кожен християнин. Це продуктивно. Я вірю, що церква буде рости і розвиватися. Усі ми так чекаємо чогось особливого у ці святкові дні. Готуємось, запрошуємо своїх рідних та близьких. І ось у неділю відбулось квартальне євангелізаційне служіння. Надихаюче свідоцтво, молитва за зцілення та звільнення і проповідь від гостя нашої церкви Генрі Мадави. Останньою, але не менш важливою, була молитва покаяння, яку промовило 150 людей. Серце радіє, коли ти бачиш настільки заповнений зал щирих, жаждущих людей. І дуже класно, що і наші члени церкви стільки людей запрошували. Наскільки Бог сильний, наскільки Бог є лікарем для кожної людини. І я дуже дякую Господу, що Він так діє в житті. Дуже сподобалось прославлення, воно, як завжди, у дусі, в такому дусі Ісуса Христа. Знаєте, це дуже круто. Дякую, пастор Генрі Мадава, за проповідь і за те, що ви чуєте Дух Святий, ви чуєте Господа, і через вас Господь може зцілювати. І ми дуже вдячні всією церквою, всіма служителями. Кожен з новонавернених був запрошений на святкову вечерю в МДЦ, де відбулось знайомство та спілкування. Концертна програма, смачні страви і відповіді на запитання про Христа. Дуже гарні пісні, дуже гарна програма. І молитви, це було дуже класно. Я перший раз в цьому кафе, мені все дуже подобалось. Дійсно, дуже вкусно. І кекси ще не пробувала, але діти, якщо з'їли всі, значить точно вкусні. Дякую щиро за оцей такий багатий, накритий стіл. Будемо надіятися, що наша Україна буде процвітати. І завжди в нас будуть ломитися столи від яств. Нещодавно до нашої церкви завітав гість із Бразилії – Антоніо Кабрера, колишній міністр сільського господарства цієї країни та директор Бразильського біблійного товариства. Він приїхав підтримати наш народ під час війни та на власні очі побачити, що відбувається в Україні. Благодать вам і мир у ім'я Господа Ісуса Христа. Мене звати Антоніо, і я приїхав із Бразилії. Перш за все, дозвольте подякувати єпископу Миколі та єпископу Пилипу за теплий прийом. Я дуже радий, що зміг відвідати вас. Перебуваючи в Україні, я часто згадую слова із книги пророка Ісаї, 43 розділ, 10 вірш. «Ви є моїми свідками, каже Господь. Це те, що я можу сказати про ваш народ. Ви є свідоцтвом Божої сили. Знайте, ми у Бразилії молимося за Україну. Хай Бог благословить кожного із вас». Постійним і дуже важливим у нашій церкві є соціальне служіння. 2,5 тисячі людей, які були вимушені змінити своє місце проживання через воєнні дії, отримали продуктову допомогу. Переселенцям надали біля сотні одиниць подушок, ковдр, пледів та наборів постільної білизни. Церква завжди піклується про багатодітні сім'ї та людей з інвалідністю. Їм було надано біля 1000 продуктових та гігієнічних наборів і здійснено біля 40 адресних доставок для тих, хто не зміг самостійно пересуватись. 350 сімей з маленькими дітьми отримали суміші для харчування та гігієнічні товари для догляду за малечею. У села, що особливо постраждали від воєнних дій, для людей похилого віку та сімей з маленькими дітьми передали 2 тонни дитячих каш. Членам церкви надали 300 продуктових пакунків. Також на території храму, як і раніше, працює відділ матеріальної допомоги, де люди можуть знайти необхідні речі. За вересень було приготовано 200 безкоштовних обідів. А загалом за місяць церква надала 75 тонн допомоги.
А тепер неймовірно крута новина для усіх тих, хто після служіння шукає вільний столик у МДЦ. Цього місяця церква збільшила кількість місць, і тепер ще більше домашніх груп та гостей зможуть відпочивати в МДЦ, куштуючи каву та смаколики. Також ми оновили лінію роздачі, замінивши усе скло. Також продовжується будівництво великого залу. Тож давайте разом подивимось, що там відбулось за вересень. Доброго дня, благословена церква. Ми продовжуємо гідротеплоізоляцію нашого даху великого залу. Роботи, як ви бачите, в розпалі. І ми отримуємо кожного дня приблизно 3 вантажівки доставки Мінвати. Всього 14 вантажівок, загальна вага 80 тонн Мінвати. Також привезена із Швеції ПВХ мембрана, яка все робить гідроізоляцію. Також ми замовили вже спеціальні вузли вентиляції, які будуть проходити скрізь дах, зовні виходити, для того, щоб можна було навколо них зробити добру гідротеплоізоляцію. І ми надіємося, що незабаром, протягом місяця, ми завершимо всі роботи по теплогідроізоляції нашого даху. Велика вдячність всім, хто небайдужий до будівництва великого зала, чиє серце вболіває за це будівництво, і всі, хто жертвують, і жертовні серця. Дякую вам, хай Бог благословить рясно в цей непростий час, укріпить, і нехай не буде недостатка ні в чому у вас. Вересень був насиченим на події у церкві. І все це щодня відбувається завдяки участі кожного із нас. Спасибі за відкриті серця, молитви, фізичну і матеріальну допомогу. Дякуємо за вірність і любов до Бога, церкви і людей. Бажаємо кожному радості та миру. І до зустрічі у новому місяці.